Людей легше обдурити, ніж переконати їх в тому, що вони обдурені. Таку просту істину колись сказав Марк Твен. Мене звати Назар Мухачов, і в цьому відео я хочу говорити про наше собаче інформаційне поле, посилаючись і на слова Марка Твена, на їх аналіз, і на кілька цілком конкретних випадків. Власне, перше відео, яке мене підштовхнуло до обговорення саме цієї теми, надіслали мені відео, створене штучним інтелектом, де голова нашої Служби безпеки України Василь Малюк, правда, суттєво помолодшавший, розповідає про те, як вони заманили чеченців, а заманили вони з татаровим чеченців з допомогою замаскованого барашка, а тим барашком працював Коля Тищенко. Ну і там такі натяки на зоофілію, на що-небудь з такого розряду. Не це відео мене найбільше цікавить, а коментарі до цього відео. Це страшно. Це просто страшно, і те, що люди там пишуть в коментарях, показує, що вони взагалі не розуміють, як працюють маніпуляції, як брешуть в інформаційному просторі. І це штучний інтелект тільки починає працювати. Тільки починає працювати. Причому я можу дуже-дуже чітко сказати, що штучний інтелект зараз, принаймні, набагато слабший від тих архітекторів глобальної брехні, які працюють проти нас, які працюють проти морально здорових людей. Але навіть вже такі технічні способи, і люди вже не можуть нічого розпізнавати. І, власне, друге відео, яке спонукає мене поговорити на цю тему, це відео, яке зняв я особисто про аварію в Миколаєві, про те, як автомобіль, який перевозив заморожену собачатину, потрапив в аварію, собачатини було дуже багато. І це відео, на диво для мене, набрало там поза 600 тисяч, можливо, вже поза 700 тисяч переглядів. І це страшно. З одного боку, я мав би радіти, що так багато переглядів у відео, ну, тому що канал росте, там кількість підписників росте і так далі. З іншого боку, це страшно. Страшно чому? Тому що насправді ця новина, вона зачепила людську емоцію, але вона в порівнянні з тими речами, які я розповідаю про державотворення, про те, як нас довели до теперішнього стану, де я даю натяки, як нам вийти з національної катастрофи, які необхідні кроки і так далі, де я розповідаю про абсолютно конкретні механізми корупції, нашого пограбування, про те, як функціонує земля в різних державах, про те, чому землю не можна продавати, чому це злочин, який несе загрозу самому нашому існуванню і так далі, всі ці відео в мільйони разів важливіші, ніж відео про заморожену собачатину. Але в споживацький спосіб побудовані соціальні мережі і те, що викликає емоції, відповідно, реакцію людей, те вони і піднімають. І отут питання, з одного боку, соцмережі програмують людей на такий категоричний споживацький спосіб мислення. Це навіть не спосіб мислення, це спосіб рефлексування. Тому що мислення – це процес, в якому виробляється власна думка. В нас біда в тому, що людей, які формують власну думку, але формують не просто так, знаєте, можна сказати, я считаю, там от Шарікова намалювати, я считаю. Ні, власна думка має базуватися на достовірній інформації, на нормальному аналізі з дотриманням всіх формально-логічних законів, на комплексному аналізі, на формуванні цілісної картини і так далі, Колись взагалі предмет такий, логіка, вивчалася в школі. Не просто так Ленін логіку і риторику викинув зі шкільних предметів, тому що тоді не можна було би людей настільки сильно дурити. І повернемось, власне, до цього відео про заморожену собачатину. Реально, поза 600 тисяч переглядів. І це безглуздя. Ну, тобто, відео важливе, так, і кудись ж його везли. Хтось там почав писати, що от, насправді, недостовірна інформація, ви поширюєте фейки, дурниці. Це достовірна інформація, аварія була. Після того почали сперечатися, що там не було 2,5 тонни, а там 1800 відходи, там 400 кілограм того, ще щось, сумарно 2400 навантаження чи 2300 в машині. Настільки другорядні речі людям як насрано в голові. Сам механізм, самі якісь логічні запитання, для чого везли на кілька сотень кілометрів, ще щось, і скільки такого відбувається, і чому інформаційне поле включилося захищати, говорячи, що це фейк і так далі.
Ну, люди, які мають досвід в правоохоронних органах, я тут, до речі, скажу кілька слів, які знають ситуацію досить глибоко, вони сказали, що не треба переживати, що це швидше за все не для дітей, не для Збройних сил України, а що швидше за все такі речі переважно просто закидують як відходи в м'ясокомбінат. А ми потім в вигляді ковбаски споживаємо. От така ситуація. Ну, але менше з тим, це не настільки важливо. Реально, навіть якби це все було собачатина, навіть якби вона вся дійсно йшла там на корм воїнам, для їжі, для тушонок, для ще чогось, хоча це не так. Воно не було б настільки важливим. Але отут, в масовій людській свідомості, відбувається катастрофа. Знаєте, як нині нападають там на Булгакова, але в собачому серці дуже багато чого написано гарного. І там, як є, що розруха починається в головах. Це окреме питання насправді. Тож на Булгакова нападають, звинувачуючи його в українофобстві, але він насправді з ненавистю ставився до Української Центральної Ради, а не до українців. Це окрема тема, я не хочу її чіпляти. Тут, знову ж таки, цю тему дуже гарно в нашому інформаційному просторі використовують для розділяй і володарюй, що є абсолютно неправильним. Українцям потрібно поглинути все, що може зробити їх сильнішим. Але саме поглинути, а не отруїтися чим-небудь. Це окрема, це справді складна тема. Я повернуся до формування власної думки. На основі чого вона повинна формуватися? От на основі чого? Задавали ви собі таке запитання? Як інформація в вашій голові стає знаннями? Чи не буває такого, що ви почули десь щось, якась говоряща голова там ляпнула, якийсь експерт, чи то на зарплаті в Зеленського, в Єрмака, чи то в Порошенка, чи то на соросячих грантах щось ляпнув, і ви вирішили, що це вже знання. І ви на це опираєтесь і так далі. І навіть не задаєте собі запитань. В різних речах, від наймасштабнішої брехні до того, що там вільний ринок все вирішить, ми все маємо продати. Хоча жодна держава світу багатою не стала саме завдяки реалізації чого-небудь такого. І закінчуючи чимось примітивним, як інформація стає знання? Наскільки сильно нас дурять? Це просто якась така страшна катастрофа. Причому людей призвичаїли рефлексувати. От коли ти рефлексуєш, коли ти віддаєш свою емоцію, ну це значить добре, значить ти знаходишся в тому положенні, де знаходиться все стадо, значить ти нормальний представник того стада. Це з одного боку, ну і пастухам можна не переживати, що ти підеш кудись не в той бік. Грубо сказано, але ж насправді так і є. Насправді, коли розумієш архітектуру, хоча б на тому рівні, на якому розумію її я, коли розумієш ту архітектуру, як нас ведуть, як нас одурюють, ну це просто жах. А коли розумієш, от я дуже чітко знаю, що ті тенденції, які є в Західному світі, в Сполучених Штатах Америки, вони через деякий час приходять в Україну. І я розумію, що відбувається там, бо я багато років працюю з українською діаспорою в Штатах. І я розумію, що воно вже йде сюди. І люди навіть не уявляють, що буде відбуватися з штучним інтелектом, з виборчими технологіями, з тим, як нас всіх зчитують в соцмережах. Ця голограма Голобородька, яка стала президентом завдяки серіалу «Слуга народу», ну це тільки початок. Так, це дуже потужний результат. Голограма, яка в серіалі пообіцяла дати все, лівою рукою тут все змінити, всіх розстріляти і так далі, а насправді прийшла ліквідовувати Україну як державу українського народу, ліквідовувати навіть саму можливість того, що Україна буде державою українців, через те, що економічний базис в нас весь виривають. Але це тільки маленькі деталі. А більші деталі можуть бути ще страшніші, ще складніші. Як вижити в цих умовах? Ось яке питання постає. І отут фраза Марка Твена: людей легше одурити, ніж пояснити їм, що вони одурені. Це глибока фраза. Взагалі, Марк Твен, він автор дуже багатьох таких, знаєте, мисленнєвих квінтесенцій. Його таке тонке почуття гумору, тонкий сарказм, іронія. Ну, це щось надзвичайне, як на мене. Дуже мало є людей настільки високого рівня таланту, як у нього. Але оце одурити, що вони одурені, ви знаєте, от, це дуже важливо. Я хочу, щоб ви задумались над цією фразою. Я хочу, щоб ви почали думати, а де ж вас дурять?
І для чого вас дурять? Що від вас хочуть? Від вас, від нашого національного багатства, від мільйонів людей, від управління тими мільйонами людей. Де захована ота мотивація? Що і для чого треба робити, щоб розірвати оце порочне замкнуте коло, куди нас заганяють? І найважливіше на певному етапі, коли над цими питаннями думаєш, а що таке справжнє самостійне мислення? На чому воно повинно базуватися? На що воно повинно опиратися? Що я особисто можу зробити для того, щоб мислити самостійно? Для того, щоб мої близькі люди мислили самостійно? Для того, щоб моя родина, моє оточення, мої друзі максимально мислили самостійно? Як їх розбудити? Прості запитання. А є у вас відповіді на ці запитання? А відповідь, от ніби питання прості, а простих відповідей на це запитання не існує. В тому той парадокс. І фактично, зважаючи на те, наскільки сильно підвищується масштаб брехні, він в глобальному інформаційному полі і, само собою, в українському, не в українському, в інформаційному полі в Україні. У нас немає українського інформаційного поля. Є окремі зародки, окремі паростки, включаючи наш канал, які є, ну, скажімо так, частинками майбутнього українського інформаційного поля. Тому що українське інформаційне поле – це те інформаційне поле, яке має працювати в інтересах українського народу. А в нас є інформаційне поле в Україні, яке належить олігархам, глобалістам-транснаціоналам через роздачу всяких грантів і московській агентурі. І, відповідно, всі ті, хто в них на зарплаті, вони, ну, захищають їхні інтереси. Дуже важливо в цьому моменті слухати, як ті всі групи один одного критикують. Чому? Тому що, коли вони штовхаються плечами, вони досить часто говорять один про одного правду. Ну, але тут я відволікся. Суть полягає в тому, що розрізняти правду і брехню можна тільки через глибоку внутрішню роботу. Через постійну працю над собою. Через розуміння механізмів, як повинна формуватися власна думка. І навчання протягом всього життя. Іде глобальна війна. Фізичний рівень війни, він є найнижчим. Найвищий рівень війни – це духовний, на якому відбувається війна творців і паразитів, морально-здорового природу відповідного і дегенеративного виродженого. Нижчим рівнем від духовного є світоглядний рівень війни. Світогляд – це і є боротьба за душі, за розуми, за уми людей, як писав Франко, як писав Шевченко. Я хочу, щоб ви над цим задумались. Ви знаєте, мене насправді набагато більше мотивує говорити про такі речі. Глибоко говорити. Докопатися до максимальних коренів. Показати ті корені людям. Щоправда, люди хочуть дивитися про заморожену собачатину, а не про такі речі. Хоча вони в мільйони разів важливіші. Ті, хто розуміють такі корені, чи розуміють їх наявність, йдуть цим шляхом і так далі, окремо хочу звернутися до вас. Вашим обов'язком є вести інших людей. Але для того, щоб вести інших людей, щоб розкривати їм якусь правду, розвінчувати чужу брехню, фейки там і так далі, для цього треба самим над собою постійно працювати. Треба розуміти, що ти сам не знаходишся в стані одуреної сліпоти. Треба критично мислити, піддавати сумніву будь-що насправді, що до тебе приходить. Дуже, ну, тут багато є нюансів. І мені особисто дійсно набагато більше хочеться такі теми розкривати. Освітній проєкт. Освіта і просвіта. Без неї, насправді, я не знаю, куди ми можемо прийти. Ось такий мій сьогоднішній коментар. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобуйте, коментуйте, поширюйте. Такі прості дії, вони допоможуть хоча б якось, наскільки в наших силах, будити свідомість інших людей, пробуджувати їх, ставити запитання. Щоб в людській свідомості, в людському серці, можливо, з'явилося оце запитання. А як воно відбувається? А як інформація стає знанням? А як працюють механізми логіки? А чи я знаю, як вони працюють? Справді, якщо ці запитання вже з'явилися, це вже означає, що людина хоча б починає крокувати вірним шляхом. Ваша допомога інформаційна дуже сильно сприяє
тому, що більша кількість українців замислиться над такими речами. Дякую вам за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.